У 2013 році я говорив тодішньому президенту, віце-президенту США в овальному офісі, що Україна ніколи не здасться. І я можу це повторити ще раз. Ми ніколи не здамося. І сьогодні Україна захищає весь світ, бореться за свою територіальну цілісність та суверенітет і захищає Європейський Союз і весь вільний світ. І ми всі маємо усвідомити це у різних столицях. Ви говорили про Вашингтон, але ви не говорили про Брюсселю. Ви лише раз згадали Європейський Союз, Даниле. А це мене дещо розчаровує. Річ в тім, що режим Путіна – це загроза усьому світу, Сполученим Штатам, Україні, Європейському Союзу. Це нагадує мені мою розмову з Кондолізою Райс у 2007 році, коли я показав їй мапу України, яка була в оточенні російських військ, білоруських, які, по суті, проросійські війська в Білорусі, і Придністров'я. І сьогодні, і навіть я говорив, що не говорив вже про те, зараз ще й в Криму є російські війська. Тобто це агресивна політика Росії, величезне нарощування військової потуги Путіним біля кордонів України, поясниться не лише. І тут річ не лише в тому, що вони біля нашого порогу. Вони вже не біля нашого порогу, вони вже у нашому домі. І це робить ситуацію абсолютно іншою. Україна потребує підтримки, і я хочу досить чітко донести свою думку, як Сполученим Штатам, так і нам, нашим європейським друзям, що ми потребуємо. Ми потребуємо летальної зброї, ми потребуємо спільних навчань, ми потребуємо нелетальної зброї, ми потребуємо військової допомоги, ми потребуємо технічної допомоги для наших військових. Щодо політичної підтримки, очевидним є те, що український народ вірить, що наше майбутнє в НАТО та Європейському Союзі. Тут ми досить прагматичні і не наївні. Ми абсолютно розуміємо, що ми не можемо отримати це членство досить швидко. Але ми розпочали цей процес у 2008 році. Як голова Верховної Ради, я написав листа в НАТО і попрохав надати нам ПДЧ. І зараз вже давно пора надати нам, виконати ту обіцянку, яка була дана у Бухаресті в 2008 році для України. Щодо сьогоднішніх переговорів Зеленського з паном Макроном, ми переконані, що пан Зеленський не привезе ніякого горизвісного іншого Мінського чи якогось іншого документу на кшталт Мінської угоди, чи що наша позиція була така, як і позиція президента США щодо захисту вільного світу і України від російської агресії.